День великих сподівань. Засідання Європарламенту, на якому голосуватимуть щодо безвізу для України, розпочнеться вже менше, ніж за годину. Євродепутати з групи підтримки України запевнили, це буде рішення, яке ухвалять переважною більшістю, і загроз для зриву голосування немає. Далі справа перейде до Ради ЄС. Там на початку травня мають прийняти остаточне рішення. І якщо все йтиме за графіком, безвіз має запрацювати із середини червня, так кажуть у ЄС.